Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 9 січня 2023 орієнтовно становлять. Особового складу близько 111 тисяч 760 осіб ліквідовано, танків 3080, бойових броньованих машин 6147, артилерійських систем 2069, РСЗВ 434, засобів ППО 217. Літаків 285, гелікоптерів 275, автомобільної техніки та автоцистерн 4809, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1856, крилатих ракет 723, спеціальної техніки 183 одиниці, дані уточнюються.